щодо евакуації українських громадян з Непала. Значить, завтра Іл-76 буде готовий до вильоту. Поки що ми просимо посадку в Катманду, але там дали тільки можливість сісти двом літакам, тому що далі землетрус. Якщо ні, то нам прийдеться сісти в Делі. Значить, 220 людей може бути евакуйовано. Туди летить Іл-76 разом з службою медицини катастроф, з психологами, з українськими дипломатами з метою евакуації українських громадян з Непалу. Про подальші події ми вас будемо інформувати.